А мы вернулись на праздник. Продолжаем. Сейчас идет процесс медитации. Процесс медитации, очищения. Зараз буде обнесено каравай святковий по колу. Кожен із вас буде мати змогу покласти свої руки на цей каравай, і ваше бажання буде закладено в каравай. Що буде далі, ви побачите самі. Загадуємо желання. Загадуємо желання. И когда буду проносить каравай, можно будет к нему прикоснуться и всеобщей энергией помочь исполнить ваше желание. Я так понимаю. Каравай, каравай, кого хочешь, выбирай. Здравствуйте. Можете объяснить, пожалуйста, там только что сказали нам по поводу каравая, который что-то должен каждый на руку положить руку. Экологичные, конечно же, да. А для того, чтобы... Для того, чтобы у нас было что нужно, как нужно помедитировать, чтобы у нас было... Бажання тільки світло. Якщо бажання ваше збудеться, приймаються пропозиції. Якщо не збудеться, такого не буває. Буваються всі бажання. Роди наш красний. Прикладайте руки та бажання свої закладуйте. Гарні бажання збуваються, негарні бажання згорають. Будьте щасливі, будьте любові. Будьте щасливі. Загадуйте бажання. Щастя, потрібно. А щастя це що? Це радість, це спокій, це здоров'я. Здоров'я. Дороже, чим руки хай прикладуть. Загадуйте бажання тільки світлі, без префікса «не». Збуваються всі. Тільки чисті світлі бажання, без префікса «не». Только что была сказана инструкция загадывать желания в позитивной форме, без префикса «не», допустим, быть счастливым, но не говорить «не быть несчастным». И эти желания должны быть чистыми, светлыми, и они сбудутся. Закладывайте славяне. На который мы приложили руку. Не долго рука на переводе, просто образ. Раз як куля, раз і він там. Чим швидше закладете в каравай, він працює сильніше. І этот каравай закладывать нужно свою енергію, своє чисте желання, которое ви хотите, чтобы воно збувалось. Можна руки прикладывать, но не переживайте. Прикладуйте руки там, прикладуйте. Він не прикладає до вас руки, ви до нього так. Не стесняйтесь прикладувати руки. Кожен, хто ще не знає, я можу вірити. Стройте щасливими. І хай заявами на своїй землі. Ми робимо поки паузу. А вот
это вот то праздник, куда мы попали с вами. Купала, рідне свято шлюбу, зустрінь своє сонце. Вот это то, где мы сейчас находимся, на этом мероприятии «Покон Киев». Так что, дорогие девицы, краснодевицы и ясные молодцы, матаджи и прабуджи, девушки и мужчины, дамы, господа, кто хочет совершать обряды и, я так полагаю, изучить, получить знания больше славянской культуры и исследовать, строить свою семью в соответствии со славянской культурой, вот вам, наверное, добро пожаловать сюда. Здесь также у нас есть еще светоспонсор, так понимаю, «Покон рода», школа славянской ведичной традиции. Замечательно. Вот у вас есть возможность все это увидеть. Какие организации. А, вот здесь, кстати, есть адреса. Отлично. Это адреса, где можно более подробно познакомиться с этими традициями. Замечательно. А поскольку это Купала Рідне Свято Шлюбу, надеюсь, по-русски это будет родной праздник женитьбы. Я надеюсь, что здесь можно получить будет знания, которые помогут молодым людям лучше подготовиться к семейным обрядам. И вот мы сейчас продолжаем. Вот этот обряд, это каравай, который здесь. Роди наш прекрасный, не цураймося, признавайся. Поклади ручку на каравай і загадай бажання. Швиденько загадали, образ вклали в каравай, як в коробочку вклали, все, він там. Да, образ як коробочка, ну, на вагу не треба пробувати. Так просто приложили. Ну, зараз я познайомлюсь. Вкладайте любов, справедливість, щастя, лад в сім'ях, в голові лад. На вагу не потрібно перевіряти. Просто. Просто. Це образ. Легенький. Загадати бажання, без стресу сажати. Світло чисто. Світло збуде. Це темно. І світло. Все, що розповідає. Все, да, ваши желания сбудутся теперь в мозге. Все в сердце пропустить, чтобы она начала работать. Каравай. Каравай сейчас. Каравай, который... Батько Сорок, Лада Маденька, Батько Перу. Батінка Додола, батінка Неміза, батько Стрибок, батько Велес, батінка Макоша, всі боги названі і неназвані. На чолі з батьком Семігарілим, прийміть пожертву від люду православного. Хай все бажане та сказане збудеться, хай мрії світі кожної людини, хто стоїть в колі, збудуться. Та принесуть вони злагоду сердець своїх до держави нашої країни неї. Нехай на ланах наших, нехай на ланах наших тільки колоситься жито пшениця. Хай щасливими стають діти наші від року й до року, від коляди й до коляди. Слава рідним богам! Слава батьку Семигарилу! Слава! Істинна слава! Вічна слава! Істинна слава! Обряд тут. Калачик. Верха прямує на зустріч сонцю. Слава Богам, слава предкам нашим. Вистину слава. А що ви сюди просите, що ви? Правильно, так нужно правильно ставить пальчики. Шановна громада, зараз буде ще одне підтвердження того, що чоловік з жінкою поєднується, що сонечко заходить у воду, і відбувається між водою і між вогнем, відбувається дійство священне, дітки народжуються, щось нове народжується,
Тому зараз ми ще побачимо одне дійство, яке сакральне відбувається від віку і до віку, тисячоліттями передається на землях наших. Прошу всіх, хто має причетність до факелів, підійти і взяти ці факели. Ми будемо запалювати зараз коло. І це коло, жагу чоловічу, вогонь чоловічу, будемо копити у воду, аби всі побачили, як воно шкварчить. Як жінка, пана ведиця, вона просить чоловіка, зайди до мене. Він заходить і воно в її лоно. І вогонь спадає, вогонь перестає існувати. Він є, але дуже-дуже тепленький. І такого не ділянка. Прошу обрядодію вийти взяти факел. Поклон, подіжи мене, я знову просто поклон. Так поклон, хорошо. Робиться це дійсно неспішно, аби всі побачили і відчули. Поєднання вогню і поєднання води. Поклон ділянка, права рука на рівні груді, а ліва рука ладошкою йде на рівні живота. Після того, як коло покотиться у воду, ми всі це побачимо. Вертаємося знов всі до кола, скажуться слова з обряду останні, і мова це буде ще, яке буде дійство продовження нашого обряду на всю ніч. Після того, як колесо покотиться, після того, як віночки пустяться на річку, на водичку, якщо у нас з'являться пари, відбудуться потім стрибки через вогнище нашої освячення. Ми освятимо це вогнище першою парою, вона стрибне через це вогнище. Після цього, слухайте всі, це такі правила. Якщо хочете пригнути через вогнище, але у вас чоловік, якщо я до чоловіків звертаюсь, немає дівчини, а у вас дівчина немає поки що чоловіка, і ви пару не знайшли, ви можете пригати самі, очищатися через вогнище. Якщо ж з'явилася пара, або вже є сімейна пара, ви хочете укріпитися, стати міцними, аби хвороби відійшли, або аби різні моменти в житті відійшли, тому тільки три рази пригать. Пригать першими, тільки після того, як освячене буде освячене вогнище. Тобто буде вхід перед входом, я вам не рекомендую стрибати. Якщо ви хочете стрибнути самі більше, ніж три рази, ви моментально берете відповідальність на себе самі. Відповідальність берете на себе, тому три рази. Якщо хлопець з дівчиною, якщо хлопчик викинув вінка, і дівчина йому не відмовила, після цього відбуваються стрибки. Вони мають стрибнути тричі через вогнище. По тому, як відбудеться стрибок, буде видно далі, чи буде хлопець з дівчиною, чи не буде. Тому будьте уважними. Ми ще будемо повторювати цю інформацію, але будьте уважними. Как я понял, оказывается, это там выяснилось, что это мероприятие специальное купало для того, чтобы вот именно брачный обряд. Это брачный обряд. Это все связано с брачным обрядом. Вот оказывается, что. То есть если сейчас типа девушек нет, то можно сам прыгать, очистить. Да, три раза. Прыгать не больше, чем три раза. Не больше, чем три раза, да, через огонь это, да? Да, наверное, да. Ну да, через огонь, чтобы не сгорит только. Хлопцы, бери еще факелы, я свободен, бери. Кто мая могу? Красные молодцы. А, называют мужчин молодцы, да, а девушки девицы. А как называют вас девушек и девушка? Да? А к какому обряду, каким традициям вы ваши дискуссии следует? Как называется этот обряд? Вся шановна громада, зараз по моїй команді давайте вигукнемо такі слова. Давай розпалюй вже! 3-4! Давай розпалюй вже! Давай розпалюй вже! Вот і колесо, которое сейчас будет крутиться. Давай розпалюй вже! Давай розпалюй вже! Нас почули! Давай розпалюй вже! Зажигається, зараз вона буде крутитися. Дівчата, ми збираємося і йдемо тільки після того, як хлопці стануть з факелами коло води. Тільки за ними ми йдемо. Колесо має горіти дуже сильно і яскраво. Дуже сильно, тому запалюйте. Не залійте вогню. Давайте йому піддавайте вогню колесу нашому.
Гори, гори ясно, чтобы не погасло, розгорайся, цар вогонь, поворот не посолон, піднімайся до гори, освяти все навкруги, гори, гори ясно, чтобы не погасло, розгорайся, цар вогонь, поворот не посолон, піднімайся до гори, освяти все навкруги. Ось і дуже добре гори. Слава нашому вогнебогу Сварожичу. Слава! Велике слава! Ой, котиться, котиться! Котится, котится, котится колесо. Водички пошло. Девчата, я прошу звонками, подойдите сюда до нас. Подойдите сюда до меня и дозоряли, с якої вы плените веночки. Воду, воду, воду. Подходьте сюда до нас. Ладно, мы сопровождаем колесо, которое будет сейчас в воде. И вот колесо уже в воде. Колесо уже в воде. И что же с этим дальше происходит? Так, мы пытаемся все понять, что тут происходит. Не все так ясно, не все понятно, но процесс идет. А вот идет процесс, да? Вот. Сейчас мы узнаем у тех узнающих мужчин. Простите, пожалуйста, вы знаете, что вот это за обряд, что произошло у нас? Да. Скажите, пожалуйста, вкратце. Соединение мужской и женской энергии. Колесо представляет? Да, колесо – это колесо жизни, как бы солнце. Колесо жизни, солнце, да. Сейчас оно на пике, как бы солнце, на самый длинный день был. Сегодня был самый длинный? Сегодня? Ну, сегодня, 22-го, да. 22-го. Ну, просто выходные, да. И колесо, колесо она... разожгли, это мужская энергия, соединение женской. Складываешь. Да. И тем самым что получается? Да? Соединение двух стихий. И на этом потоке сейчас будут выбирать девушки, будут просто целинки, да? Да. Соединять. Сейчас будут кидать венки в воду. И... А мальчик что должен быть? Мальчик должен делать? У которых, вот. Если у них вместе, да. Если у них общие планы, тогда он берет ее, парень вот должен найти в воде, здесь. Ага. Не очень течение, а так обычно, когда течение больше, им интересно. Ловите на венок свои избранные, да, сужные свои. Благодарю вас, благодарю. Спасибо большое. Вот так вот тропинка, мы собираем немножко информацию. Идет дальнейшая подготовка процесса. Девушки готовы со своими венками. Давай.
если уходит, то все воля Божия. А, вот и начался процесс опускания любого года. Девушка, первая девушка. Девушка своих детей готовит и опускает воду. А парни, которые выбрали себе эту девушку, они должны ловить этот венок, бросаться в поток водоворот и ловить этот веночек. Вася, сюда встань. А у этой девушки, которая отпускает свои веночки. Нет, тебе можно дивитися на то, що я говорю. Ну давай, ти сфоткаєш, так? Ну давай, зараз натисніш. Є? Вообще. Нормально? Ой, классно. О, хочешь как-то попробовать? Не-не-не, зараз не буду. Пускай венок на воду каждый год хотел уже бабушка. Уже бабушка. Уже бабушка, дедушка. Чтобы еще были внуки. Процесс опускания венка в воду. А они уже придержались. Видно, да? Ты не ныряй, нет. Більше рано. Да, зробила із отелів. Ні, ну коли там, то я взагалі нічого не розумію. Я не знала. Нічого. Тільки чула, я і не знаю. Я так
Ловити тільки треба тої дівчини, з якою ви вже домовилися. Чужий віночок ловити не можна. Чоловік він ночі каже, не знаю, що робити треба. Ось. Я мабуть, щось не те поняла. Чи жінка? Що має жінка робити? Якщо вона любить свого, то обранця, вона цей вінок кладе йому на голову. Якщо ні, вона кладе його собі на голову. Що зробить вона, щас побачимо. Тільки не готов кулаки, вдома будемо розказати. Почекай, він же тобі ще нічого не пообіцяв. Громада не знає, ми все чуємо це. А потім цілий рік перевіряємо, чи то правда. Ти приймаєш? Ні, так, знаю, яка ти можеш. А коління, то арестуємо. Ти знаєш? Я знаю, яка ти можеш. Це з тобою спілкувався. Він сказав те, що мав сказати. Да, слова тут лише. Що ти будеш робити? Чи ти ще щось робиш? Так треба, щоб вже на коліно направив. Чекає. Да? Вона собі йому чи йому? Не убедил називає. Ну от не убедиш. Зато я свою женщину убедил. Мне не надо. Не, ее не убедил. Где вино? В руках. Не меня. Меня как раз убедил. То ритуал такий. Слушай, слушай. То ритуал такий. Ставайте на праве коліно, щоб вона могла дотягнутися до вашої голови. На два коліна, Володя, бачу, хочуть, щоб ти став. Да, конечно. Чоловіки стають на праве коліно. А потім три рази через кострище треба так. Вам через вогнище потрібно буде пригнути. Ви, якщо ви хочете, щоб все було так, як ви хочете, маєте стрибнути три рази через вогнище. Тримайте міцно руками один за одним. Сконцентруйтеся і у вас точно все вийде. Я вас силою богів рідних благословляю. Мені ваша пара мила. Тому я особисто хотів би, щоб вона приносила лад і показувала приклад всім слов'янським парам, всім людям доброї волі, всім дівчатам і хлопцям. Єднайтеся в сильні роди, ставайте, жінка має бути лад приносить в родину. Чоловік, він іде вперед, він все в хату несе, а жінка має бути ззаду і це, що він приніс, лад приводити. Оце сім'я буде ладна. Стрибнувши сьогодні через вогнище, ви якраз коли стрибаєте три рази, загадуєте собі, що вам потрібно пропрацювати. Я вам щось сказав, ви знаєте точно, чого у вас не вистачає і що вам потрібно. Дякую вам. Ну, все. Хто ще пара? А є ще пара? Похлопає. Чи є пара? Чи спіймали? Є. Підходьте.
Розкажете, Владимире, признавайте. Не мені, не мені. Да, ну, признавайте. Ну, дайте дівчинка. Все, признавайте. Дала шанс, він буде впасти на коліна. Це він сам впустив ще тебе. Это была гармональна или гармонична? Это было ладно. Славянское наше слово ладно. Ладно. Силою рода Всевышнього, богів рідних, предків світлих, нам сьогодні дозволяється вам силу на ваше побіжне життя. Дякую, можете обійняться. Ой, молодцы, такие. Слова. У них гормональная пересадка. Еще одна пара есть. Короче, вас я звать пара стоит. Наталья и Сергей. Наступна пара. Були Володя і Владислава перша пара. Наступна пара, як вас звати? Юра, Ангеліка. Ви славяні, ми вас поздравляємо, що ви родились, старіли, старіли. Всі чекали. Ну, не давайте шансів так швидко. Переживіть, то що ви можете. Юра, все. Я тихо переживіть. Силою рода Всевишнього, силою місцевого Рила, благословляється ця пара. Можете всі похлопати, поплескати цю пару. Ще пара є. І так, повідомляю, тільки чоловік і жінка, іншого не приймається. Тільки чоловік і жінка. Вінок. А як вас зовут? Слава і Віктор. Дякую вам, що ви прийшли до нас на свято. А ще ви дорогі. Ви хочете якийсь сакральний суд? А ви вже хочете подарити? Дайте, а хай вона розбереться, що ви можете. Тільки не віддавайте. Настя! Ні, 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 чоловік отдає просто, жінка думає, що з ним робити. Поближити треба трошечки, а то вони думають, що нам всі вдалася швидко. Щоб показати, хто вкосливає. А то хату не пообіцяв, годувати не пообіцяв, а ви вже йому віночка віддали. На колені! На колені! Так, Владислава, ну давай, ти що хочеш з цим вінком зробити? Викинуть воду, одіть на себе. Чи покласти йому на голову? Із цих трьох ти маєш вибрати, можеш вибрати третій. Граємо одне. Зразу можна. Силою рода Всевишнього, всіх світлих богів і батька Семия Рила. Благословляється ця пара. Молодці. Похлопаємо, попускаємо ще. Хтось ще? Є ще в нас пара. Ну, мені казали, що черга туди до моста. Пар немає більше? Питають, пара є, а вінка немає. Якщо пара є, вінка немає, сюди. Де ви там? Перед громадою ставайте. Йдіть водичку зайдіть і прийдете до нас. Ну так трошки якось там я. На той берег Слава йти і назад. По горло, так. А її назад треба на руках винести. Головне, за горло не хватає. Як віночка нема, то треба дівчину на руках нести.